Карпатського здоров'я всім, як завжди. Нас, як то кажуть, то не допросишся того снігу, то вже його, коротше, аж забагато. Зараз покажу, які вже понамітало у нас тут. Вже попід паркан попідкидав, бо нема як. І вже вон дном починаю їхати по снігу. От, і коротше, треба трохи повигортати, бо вже лопатою не дуже справляюся. Десь і не дуже охота на ті купи. І там ще треба виїзд весь зробити, вигорнути кудись, бо телефон сідає, от мушу заряджати. Виїзд мушу зробити, бо також вулиця не прогортається вже довший час і відповідно там вже снігу трошечки намело. І далі сніг продовжує падати. От, і передають, що він ще буде падати той цілий тиждень. Тому треба десь його дівати, щоб потім не було колапсу і не зміг виїхати. Краще потрошки, але щось робити. Так, вже завів трактор, вже зараз буду виїжджати, лопата стоїть, недаром я чіпляв навіску. Так що наразі трошечки повигортаю сніг. Отаке. Масло ще зараз замерше, холодне, то зараз буде довго. Все діло опускатися, то вже потім, коли трошки попрацюю, тоді вже цей. Отак як я минулого року пофарбував залишками фарби, так воно і залишилося білої. Ну, а це таке, це фарба потріскала, це не бляха потріскала. Так, треба йти закрити двері, гаражні, верніше, ворота, і щоб не заважали. О. Так, ну що, зараз попробуємо, як то все діло піде. Так, включим. Наповну дамо кран, відкрию повністю, щоб навіска швидше опускалася. Так, треба трошечки поміняти руку. Зараз зробимо паузу. Продовжуємо. Так, ну що, продовжуємо.
масло густе, ще не дуже швидко пускається, піднімається лопата. Підсипало, звичайно. Так, мушу назад дивитися, щоб не заїхати кудись. Наразі все працює. Трошки вигортаємо сад, то все діло. О, вже така купа нормальна. По зеркалах трохи їжджу, йолки-палки. Так, основну масу снігу сад вигорнув. Ще трошки. Зеркала трошки попіднімати, бо не бачу, куди їхати. Так же вигорнув. Хочу вдівати мікрофона, бо я його тут точно загублю там у снігу. Тут я завжди вигортаю сюди під виноград. Лопата трошечки вузенька, щоб сантиметрів 20 ширину додати їй. А я не хочу Опа. Град не зламати. Не хочу додати, бо того снігу буває, я і минулий раз витягував, скажімо так, років 2 зими тому.
прогрівся. Двигун. Дуже добре. Працює лопата суперова, звичайно. Не треба придумувати ніякої гідравліки. Все на тросах працює. Так, ще разок їдемо в другу сторону до брами. Прогорнемо. Плаваючи положення в лопати, все супер. Придеться дорогу відгортати. Я їду по дзеркалах зараз. Пробую. Ніби виходить. Так, все, розвертаємося. Будемо вернути тепер в другу сторону. Пам'ять навіски. Суперова штука. Правим рычагом не треба виставляти ніякої глибини, воно все зразу. То потім поїде туди на город. А подвір'я вже чистеньке, супер. Підвертаємося поближче, щось до брами, а щось на город потім будемо вивертати. Тут повністю вже дном йшов по снігу. Тут треба акуратно, щоб паркан не знести. Попід паркан, акуратно. Не спіша треба. Можна паркан знести і буде. Тут лід намерзло, тут з труби натекло. От. І замерзло. Так, ще зараз вирівнявся трошечки.
що нам треба зробити. Треба трошечки натяг пружини додати, тому що я навдяганий, тяжчий видно. І цей лівою рукою не можу. О, сунули крісло. На 10 витків додали йому. Опс, передачу виключив. Все. Їдемо далі. Все як воно є. Показую. Полицію камеру закрив. Так, допускаємо. Зроблю все на подвір'ї, потім виїду вже туди на дорогу. Ще раз до брами догорну, потім вже відкрию браму, вигорну за браму, то все. Ну, там до сусіда на город. Так, тепер їдемо назад, тут вже все. До трави аж вигортаємо, траву видно. То я вже почав захистом той сніг гурнути. Тепер ми туди все вигорнемо, в сад. Розвернемося. Походу треба. О, тут міряються як розворотами, потім теж поміряю, скільки в мене, я навіть не знаю, до речі, якщо буде час. Так. Зараз так легенько будемо горнути під парканом. Відгортати далеко буде місце нормально. Так, ну що, дивимося, як їдемо ззаду. Такий вузенький проїзд. Ой, я туди показував. Жінка рози насадила, всі діла. Згорнути туди треба, той сніжочок. Поки що залишимо. Не туди. Зараз треба. Головне в хату не заїхати. Знімаємо.
Так, загорнемо рештки. Все, їдемо і горнемо той сніг туди на город. Так, дісталося до мерзлого ґрунту навіть. Наїхав тут на палету, йолки-палки не побачив. Так, включився розворот. Стопчик. Що зробиш? Знімаю трохи, бо підтримую руль, тому що одною рукою не можу. Такий розворот виключу. Треба відкривати браму і вигортати це все на вулицю.
Так, ну що, отак вийшло хвилин 10 погорнути сніг і все у нас тут вже чистенько. Там трохи понагортав, тут трохи понагортав, але машиною вже виїхати можна. Зараз я ще лопатою попідчищаю і все. Тут вигорнув з брами і кучугури тут трохи. І зараз ще це все діло розрівняю, вже не буду показувати, покажу кінцевий результат, тим більше відео в мене є по роботі. Все, система працює нормально, абсолютно нічого ніде наразі не відірвалося, нічого не загубилося, так що все добре. Трос працює, трос на місці, трос розхідний матеріал, трос розтягнеться, порветься, ще щось зробиться, інший поставив і працюємо далі. Так що отаке наразі.
Так, ну що, вигорнув я його тут сніг, зараз буду чистити цю дорогу ще, вулицю. Ось такі кучугурки. Вже добряче понагортав. Так як передають сніг ще знову ввечір цілу ніч і так до кінця тижня. Сніг починає падати ввечері і от зранку зупиняється тільки. Тобто кожен день намітає по 10 см. Краще почистити зараз, ніж потім горнути то все, як то кажуть, захистом і десь зависнути на ньому. Так що отаке. Ну, ще потім може трошки покажу, або покажу вже в кінці, побачу, як мені виходить. Супер. Горну далі той сніг, якого не було. Все, я повідгортав. Все нормально, але не дуже. Отакий от прикол вийшов. Бахнув я лопатою об якийсь швелер закопаний. Був цей збоку біля стовба, чи заземлення, чи що таке. Коротше, зламав я оту тягу. Треба, не хочу зараз цей, ну, отут вона, отут в тому місці буква П, отака є чорна, там вона відламалася. Ну, що зробиш? Придеться ще раз її приварити. Ніби решту все витримало. Удар. Я чуть з трактора не вискочив. Ну, але нічого не зробиш. Як сталося, так сталося. Та й все, лопату прив'язав, притягнув задом додому. Зараз заїжджаю в гараж. І якийсь день стану, приварю. Це недовго. Отаке от воно желізо, желізне. Всяке буває в роботі. Ну а наразі всім мирного неба і до зустрічі на каналі. Така розгорнута дорога тепер. І виїзд розгорнутий.